А зараз настає та хвилина, яку, мабуть, чекали наші першачки вже багато днів. Це вони зараз нам покажуть і розкажуть, з чим прийшли до нашої школи. І ви бачите, що вони ще не в своєму місці, а поки що рядом з 11-класниками. Тому я зараз надаю слово героям нашого дня. Будь ласка. Осінь ніжно розпустило фарби кольорів, так до школи запросило нас, маленьких першачків. Навіть не навчитись хочу, є все зошит з букварем. Вчора був я просто хлопчик, став сьогодні з кольорем. Мріяв я ходить до школи, 12-ки заробляти. Ти, матуся, не хвилюйся, буду гарно працювати. Я щось вечора збирався йти до школи в перший клас. Одягався і зувався, і портфель складав 100 раз. Всі книжки пинали папку, і кота свого поклав. Він вимали зранці лавки, виповзали, виповзали. Наші брани взяли. Наш тихенько посидить і не буде виповзати, буде з нами повчити. От я машину маю, тільки вискатати так. Так паскують, так ховають, навіть мама не знайде. Ви хіба маленькі діти, що пістять, як вам біжить? Ми йдемо букви вчити, математику учити. Будемо довго ми навчатись, хоч це справа не легка. Тільки шкода нам пощатись з іграшками дітсадка. Але ми йдемо сміливо і на школу нас приймають. Хтось із нас колись можливо ще послабе рідний клас.